Вітаю на часі новини. У студії працює Марія Котенко. У парку національного відродження вшанували учасників бойових дій на території інших держав та відзначили 30-ту річницю виведення військ з Афганістану. Захід відбувся біля меморіального комплексу полеглим на війні в Афганістані. Більше дивіться о 17-й годині. 15 лютого, 30 років тому, сільський хлопець з Тернопільщини Іван Гуня повертався додому з війни в Афганістані. 15 лютого 2019 року капелан Української греко-католицької церкви їде на схід України. Про війни у житті тернополянина у день виведення військ з Афганістану розповідає Богдан Боденчук. Детальніше у сюжеті. Ця армійська світлина капелана священика Івана Гуні. Йому виповнилося 18, коли в 1987 році потрапив до 459-ї окремої роти спеціального призначення в Афганістані. Ну, дехто знав, дехто не знав. По-різному. Я особисто догадувався, але не знав, що я йду в Афганістан. Враження таке, кругом вертушки літають, військових багато, ну, якби армія кругом, блокпости. Все в такому чіткому бойовому настрої. Капелан Іван Гуня розповідає про свою роту. Вона складалась з 150 чоловік і базувалась в місті Кабул. Це плац, модуля, в яких ми проживали. Це одна з груп. Це БМП, на яких ми їздили на бойові. Наша рота була розміщена біля палацу Аміна. Там штаб армії знаходився. Цей палац Аміна штурмувала групи «Каскад», яка, на базі якої була створена наша рота якраз. Чоловік згадує день 15 лютого 1989 року. Тоді їхню роту виводили з Афганістану. Це була велика радість того, що вже нема війни, і ніхто вже не загине, і не треба там помирати буде. В нас рота маленька, частину перекинули літаками, літаком, вірніше, в Ташкент, а частина виїжджала з технікою на броні, машинами. І нас приєднували завжди до якоїсь іншої колони, бо нас було мало, і ми ще виконували таку роль охорони колони. Іванова дружина Мирослава каже, пам'ятає, як у квітні 1989 року він повернувся з Афганістану. Звідки отець родом, з того села, там не дуже ж так багато хлопців було на війні в Афганістані. Він був якийсь не такий, як всі, зовсім був інший. Я 20-річний юнак, а в очах така була якась глибина, якесь таке, таке враження було, що людині багато більше років. Ми разом вже 29 років, у нас сім'я велика, у нас 8 дітей. Іван Гуня з 2014 року їздить на схід, допомагає визволяти бійців з полону. Наші зв'язки, це стоваришення, яке відбулося в Афганістані, допомагає зараз нам порозумітися у всіх цих процесах, які відбуваються на сході України, в війні, яка відбувається. І практично з 2014 року, від початку, ці наші зв'язки, контакти з афганцями на непідконтрольній нам території, з афганцями з Росії, допомагає нам і в проведенні ексгумації, забирання тіл загиблих, в звільненні полонених. Через ці контакти саме афганців між собою. Цю пам'ять, колишні відносини, переживання, вони мають місце і зараз. І багато життів вдалося зберегти. Богдан Боденчук, Анатолій Ісаченко. Новини. Воду на вулиці Куліша 2А прорвало через пошкодження на водопроводі діаметром 20 сантиметрів, повідомила прес-секретар водоканалу Наталія Чорна. Зараз аварійна бригада на глибині 2 метрів шукає місце прориву. Сьогодні тут, на вулиці Куліша, навпроти церкви святого апостола Петра, прорвало трубу із холодною водою. Механік аварійної бригади водоканалу Василь Красновський повідомляє, інформація про цей інцидент надійшла о 9:20. Наразі причини з'ясовують. За словами Василя Красновського, жодному будинку це не загрожує. Зараз
Нам про аварію повідомив о пів на десяту очевидець Дмитро Дем'яненко. На цих кадрах ви бачите, як на перехресті вулиць Симоненка та Куліша поблизу церкви Святого Апостола Петра, що на Алясці, витікає на дорогу вода. Причина аварії у Тернопільводоканалі пообіцяли прокоментувати по завершенні аварійно-відновлюваних робіт. 18 лютого товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Про це нам сьогодні повідомив радник директора цього підприємства Василь Воробець. За його словами, у понеділок товариство укладе офіційний договір з шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. Після ліквідації «Біобластер» закриють, повідомив Василь Воробець. Там було стихійне сміттєзвалище, про яке зараз не згадують. Після очищення території підприємство почало займатися виготовленням біогумусу. Тобто бралася м'яка частина тваринного походження, змішувалася з мулом і запускався певний вид хробака. До зими на території здійснювалася охорона. Було це все централізовано, впорядковано. На момент зимового періоду, так як там була засніжена дорога, охорону було знято. І два тижні ми бачимо цю картину. Директор того біобластер Василь Іванович зараз орієнтований на те, щоб він впорядкує територію. Тобто кістки тваринного походження будуть вивезені і утилізовані, м'яка частина буде перероблена в гумус, після чого на даний момент, наскільки я розумію його позицію, підприємство буде закрите. У нас в понеділок буде офіційний договір підписаний вже, після чого ми будемо відділяти м'яку частину від твердої частини, тому що там вивезено було в останній момент чомусь все змішане. Тобто до того було чітко, ми розмежовували м'яка і тверда частина. Тобто, але навіть тверду частину ми завезли одну машину для пробного спалювання в котлі, про який я говорив, що цей котел демонтовувався з одного підприємства, мав монтуватися там. Зараз ми намагаємося вийти на зв'язок з керівництвом шепетівської філії «Укрветсанзаводу» і дізнатися, чи зверталися до них представники біобластеру. Вчора Держпродспоживслужба області винесла припис товариству «Біобластер» ліквідувати звалище тваринних рештків. Також за висновком обласної Держекоінспекції директор біобластеру Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень, розповів інспектор Василь Хрущ. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність біобластеру. За словами начальника управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександра Ністряна, 12 лютого працівники служби надіслали запит до голови Тернопільської райдержадміністрації про скликання комісії, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Голова райдержадміністрації Олександр Похилий пообіцяв прокоментувати ситуацію сьогодні. Вчора наш кореспондент Богдана Сарабун побувала на земельній ділянці, на яку вивозять залишки тваринного походження. Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна, почне розкладатись та вся нечисть. Там є джерело, і то джерело вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Тридцятидвохрічний чоловік, який вчора травмувався у дорожньо-транспортній пригоді, зараз перебуває в травматологічному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Його стан прокоментував лікуючий лікар Володимир Карнас. Пацієнт обстежений клінічно, інструментально, встановлено попередній діагноз пацієнту. Пацієнт госпіталізований в травматологічне відділення лікарні швидкої допомоги. На зараз стан хворого середньої важкості стабільний, пацієнт отримує лікування, готується до планового оперативного лікування. Пацієнт повністю одужує, тільки потрібний певний період реабілітації і лікування.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась вчора, 14 лютого, на вулиці Миколинецька, 67, у Тернополі. Зіткнулися два легкових автомобілі марки «Шевролет», «Таврія» та вантажівка. Це кадри з місця події. Під час аварії травмувався водій «Таврії», повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Васалига. Тернопільський міськрайонний суд відмовив у задоволенні позову Олександра Башти до управління патрульної поліції в області про відшкодування у сумі 84 985 гривень моральної шкоди. Рішення про відмову у задоволенні позову Олександра Башти про відшкодування моральної компенсації у сумі 84 985 гривень сьогодні о 9 годині ранку в Тернопільському міськрайонному суді оголосив суддя Віктор Братасюк. У задоволенні позову Башти Олександра Ілліча до департаменту патрульної поліції 3-го головного управління Державної казначейської служби України в Тернопільській області про стягнення завданої моральної шкоди в сумі 84 985 гривень відмовити. Судові витрати віднести на рахунок держави. Рішення набирає законну силу через 30 днів для складання повного тексту. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку, визначив пункт 15 значком 5 розділу 13 перехідні положення ЦПК України до Тернопільського апеляційного суду шляхом подачі через суд першої інстанції у 30-денний срок з настановлення повного тексту рішення апеляційної скарги. Особи, які брали участь в справі, були присутні під час проголошення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 30 днів з дня отримання копії. Позивач Олександр Башта на оголошення рішення суду не прийшов. Свою позицію він озвучив вчора після завершення останнього засідання у справі. Протягом 16-18 років проти мене було складено 13 протоколів на порушення правил, нібито порушення правил дорожнього руху. Всі протоколи окремо я оскаржив, і жоден протокол не був підтверджений, а всі були на мою користь. Частину із них патрульна поліція оскаржила апеляційно, і теж всі програли в Львівському апеляційному суді. Там 6, здається, постанов суду було. І всі програли. Через таку системність, а 13 протоколів, я вважаю, що це системно, і всі вони програні, я звернувся до суду через те, що мені надано моральних збитків. Про мене весь час пишуть, що я якийсь злочинець, що я якийсь порушник. Представник сторони відповідача Лілія Кондрат, яка була присутня на оголошенні судового рішення, вважає його справедливим. Вважаємо його прийнятим у відповідності до всіх норм чинного законодавства. І зважаючи на те, що судова тяганина тривала практично рік в цій справі від березня минулого року, вважаємо, що суд належним чином оцінив всі докази у цій справі і прийняв правильне рішення. Зважаючи на той факт, крім того, що Олександр Ілліч постійно наголошував на протиправності дій поліцейських і нібито цю протиправну поведінку поліцейських вважав підставою для відшкодування моральної шкоди, хочу наголосити на тому, що жодним рішенням суду дії поліцейських протиправними визнані не були. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. З позовом до управління патрульної поліції у Тернопільській області тернополянин Олександр Башта звернувся до Тернопільського міськрайонного суду у березні 2018 року. Представник сторони відповідача патрульної поліції в Тернопільській області Лілія Кондрат повідомила, на момент подання позовної заяви було винесено 8 постанов про порушення правил дорожнього руху, які були скасовані в апеляційних інстанціях. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, місцями туман без опадів. На дорогах ожеледиться, вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Вдень температура повітря по області плюс 5. У Тернополі показники повітря від 2 до 4 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Такими були новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться уже о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. На все добре!